У цій лекції ми почнемо говорити про ідею – один із найбільш унікальних і важливих аспектів процесу проєктування. Отже, що таке ідея? Спосіб думати про ідею полягає в тому, що це процес створення безлічі різних ідей з метою створення великого набору концепцій, з яких можна створити високоякісне дизайнерське рішення. Чому ми це робимо? Головна причина полягає в тому, що існує велика кількість доказів, які показують, що коли ми починаємо з великої кількості різних ідей, ми в кінцевому підсумку генеруємо кращі остаточні рішення, ніж якщо ми просто починаємо з однієї або двох ідей, а потім удосконалюємо ці ідеї. Наприклад, Стівен Доу, який є вчений-айтішник у Каліфорнійському університеті Сан-Дієго, провів велику роботу, показавши, що дизайнери, які починають з кількох ідей, а потім розвивають ці ідеї в інтерактивному режимі та вибирають серед них в кінцевому підсумку, отримують краще рішення, а також відчувають більшу компетентність і досвід проєктування, ніж ті, хто починає лише з однієї ідеї і уточнює її послідовно. Візуально це можна розглядати з точки зору мети процесу проєктування. Це насправді придумати те, що могли б назвати глобальним максимальним рішенням. Отже, рішення, яке найкраще відповідає проблемі дизайну та обмеженням, які ми можемо знайти. І такі рішення в кінцевому підсумку генеруються набагато частіше, набагато послідовніше, починаючи з різного набору концепцій, ніж якщо ми починаємо лише з однієї ідеї. Отже, якщо ми почнемо з однієї ідеї, ми можемо отримати гідне рішення. Як оці маленькі локальні точки максимум на графіку на малюнку слайда. Якщо ми почнемо з кількох ідей, а потім виберемо серед них і розробимо кілька аспектів ідей, які ми розробляємо, ви отримаєте щось набагато надійніше. Існує кілька правил уявлення, які роблять це від діяльності продуктивним. Мабуть, найголовніше – зробити ідеї якомога дешевшими. І причина цьому в тому, що ви хочете мати можливість генерувати багато ідей і викидати ідеї, які не приносять користі. Тому, роблячи ідеї дешевими, не прив'язуйтесь до них, роблячи фактичний процес генерації якомога простішим і легким. Ми дозволяємо собі викинути більшість того, що створюємо, не прив'язуючи до цих ідей. Таким чином, ми хочемо швидко генерувати, і ми хочемо лише заповнити достатньо деталі, щоб отримати загальний зміст ідеї, замість того, щоб намагатися додати на ідеальному етапі ідеї багато деталей для кожної ідеї. Ми хочемо генерувати як варіації ідеї, так і дуже різні ідеї. Таким чином, ви обидва бажаєте розбіжності з точки зору того, які концепції ви створюєте. А також, якщо здається перспективному концепції на цьому етапі, коли ви робите ідею, просто створіть купу різних версій цієї концепції, щоб ви могли більше версій для роботи мати у майбутньому. І нарешті, один з ключових аспектів процесу створення ідей – це дійсно не турбуватись про якість ідеї в той момент, коли ідея буде виконана, а це настане пізніше. Ми повернемося до цього за секунду. Причина цього полягає в оцінці якості ідеї під час створення ідеї. Ви в основному порушуєте потік ідей і в кінцевому підсумку застряєте. Підводячи підсумок, зробіть ідеї дешевими, щоб ви могли створити багато з них. Створіть як варіант ідеї, так і різні версії ідей. І не турбуйтесь про якість ідей на ранньому етапі. Це з'явиться на пізних етапах процесу проєктування. Поки ми закінчимо з ідеєю, ви хочете отримати десятки чи навіть сотні ідей рішень, і тому мати велику кількість матеріалу для роботи. Проблема, звичайно, в тому, що це непросто. Нам подобається думати, що цей процес корениться в нашій когнітивній лінії. Частково проблема полягає в тому, що люди просто когнітивно ліниві і схожі на
Цього песика з картинці, якщо ми дійсно не зрушимо, не змушені рухатись, ми, скоріш, просто залишаємося інертними. Щоб подолати цю лінь і вийти за рамки двох-трьох ідей, які легко спадають на думку, нам потрібні інструменти. Тому протягом багатьох років дизайнери розробили ряд інструментів, які дозволяють ефективно розвивати ідею. Інструментом, який зазвичай використовується в дизайні взаємодії, є створення ескізів і мозковий штурм. І ми повернемося до них у наступних лекціях. Але є інші. Ментальна карта і популярна техніка формування ідей, коли концепція розміщується всередині аркуша, а потім з'єднуються інші концепції різними способами, щоб отримати дерево понять, що представляє загальну проблемну область. Генерація ідей за часом – це ще один дійсно корисний інструмент, де людина дає собі квоту часу, скажімо, 5-10 хвилин, а потім за цей час намагається генерувати якомога більше ідей. Тож, пишіть швидко або швидко малюйте ескізи, щоб створити якомога більше матеріалу за короткий проміжок часу. Бо стороною цього є дати собі завдання генерувати мінімум певної кількості ідей. Отже, на заняттях одне з домашніх завдань, яке виконують учні, це створити набір з 40 ескізів про їхню проблему проєктування. І те, що вони виявляють, так це те, що вони дуже добре справляються з першими п'ятьма чи шістьма, а можливо навіть десятьма, а потім застрягають. Але якщо вони наполягають, через деякий час вони пробиваються через цю когнитивну лінь, і вони здатні генерувати набагато більше, ніж 40, які нам потрібні ідей. А є й інші. У матеріалах курсу ви побачите посилання на список ресурсів, які вкажуть на інші способи створення ідей. Інша ідея, однак, полягає в тому, щоб спробувати уявити на кожному важливому етапі процесу і уявити кожен важливий аспект проблеми кожен раз, коли ви застрягаєте. Тож створюйте ідеї рано, як тільки ви почнете розуміти проблему дизайну, ви можете почати створювати ескізи та банки ідей, з якими ми працюватимемо пізніше. У міру того, як ваше розуміння проблеми буде розвиватись, вам стане легше розуміти, які аспекти проблеми є найважливішими, ви повернетесь до її замалювання, мозкового штурму, щоб знайти рішення для цих аспектів проблем. І нарешті, коли ви просуваєтесь через процеси, а іноді, коли ви стрягаєте, повертаючи до стадії ідей, щоб мати можливість прориватись через це застрягання за допомогою свіжих ідей. Ці методи стають ще раз корисними. На наступній лекції ми подивимось, як це робиться за допомогою ескізів. Але в цілому цей процес повторюється протягом усього процесу проєктування в різних формах і стає невід'ємною частиною того, як дизайнери виконують свою роботу. Дякую! Побачимо наступного разу. Mm-hmm.